У навчальних закладах міста Мукачева готуються до зустрічі школярів. Як зазначає фінансовий аналітик, з міського бюджету на потреби освітніх закладів виділили і різні суми. Зупиняючись на немалій сумі, а ця сума складає понад 76 мільйонів, які були передбачені програмами про реконструкцію або капітальні ремонти деяких шкіл, я би хотів націлити свою увагу на такому факторі. Ті школи, де керівники цих шкіл є депутатами міської ради і входять у більшість міської ради, тобто більшість, яка складає під партії єдиного центру. Серед них школа номер 1, 2, 13 та 16. Зокрема, школа номер 16, на яку передбачено 46 мільйонів. Я вважаю, що стан цієї школи набагато кращий, як шкіл, які знаходяться або в Паланку, школа номер 7, або школа номер 6 у Підгорянах. Щодо цієї суми, то в управлінні освіти, молоді та спорту кажуть, проект реконструкції школи номер 16 наразі знаходиться на експертизі. Тому поки про те, на що саме підуть ці кошти, ніхто сказати не може. А от про вже виділені кошти начальник управління повідомляє. Всі школи отримали по 200 тисяч. Це сума, яка йде на поточний ремонт. І в першу чергу перед директорами постало питання проведення класних приміщень першого класу в порядок, і потім вже на останок грошей, які в них залишилися на розсуд директора, бо він бачить картину по школі, зробити ремонт або інших класних приміщень або коридорних приміщень, тобто того, що потрібно в школі. Директор спеціалізованої школи номер 16 Василь Ілов каже, що ті кошти, які вони отримали, вже встигли і освоїти. Наразі тривають останні приготування до навчального процесу. Ми вже давно почали ремонтні роботи, ми фактично виходимо вже на фінішну пряму. Всі кабінети майже готові, пилюку витираємо. Міська влада виділила кошти на ці ремонти. І в основному ми ці кошти спрямовуємо на підготовку перших класів по новій українській школі. Саме таким чином мають виглядати класи нової української школи. Тут кожен учень сидить за окремою партою та є інтерактивні методи викладання матеріалу. Нова українська школа, на думку педагогів, більш пристосована для сучасних дітей. Минулому році це був перший набір, в цьому році це є другий набір. Минулому році ми підготували також для діток освітній простір, де вони мають кожен свою парту, де вони можуть на килимках погратися, лего і так далі. Це все є обладнання для вчителя, все комп'ютер, принтер, ноутбук, все, що необхідно, проєктор, вони все мають для того, щоб могли працювати. Згідно концепції нової української школи, діти більш будуть пристосовані до середовища, яке є навколо них, будуть мислити більш так, нова українська школа вчить дітей жити. З'явилися оновлені класи і в школі номер 20 імені Олександра Духновича. Та, як каже пан Михайло, який працює у школі завгоспом, аби вкластися в суму 200 тисяч, довелося добре потрудитися. Цей клас зроблений повністю, зривалася підлога, бетонувалося, стяжка все робила, поклався ламінат, панелі і все остальне. Другі три класи зробилися частково, побілка. Ще в одному класі помінявся ламінат. Не вистачило грошей. За ці гроші, що виділили, зробилася ця робота. А другу роботу робимо своїми силами. Підлогу украсимо, панелі, десь і побілку. На рахунок придбання оснащення для навчальних закладів місто Мукачево забезпечує навчальні заклади повністю всім. І миючими засобами, і зошитами, і туалетним папером, і меблями, і ремонтами. Тобто всім, що потрібно для роботи у школі. А те, що батьки проявляють свою ініціативу, ніде ніколи не заперечувалося. А те, що батьківські комітети вирішують, я завжди наголошую батьківським комітетам на те, що гроші здавати у школах не потрібно. Думки дорослих з приводу збору коштів у навчальних закладах кардинально різняться. На навчальні такі зошити якісь ми там здавали, але кожного року там є потреби класу виникають, потреби директора школи, для школи виникають, так що є таке, збирають. Ніколи нічого ми не здавали, і ні на що.
Так само по-різному в мукачівських родинах ставляться і до початку навчального процесу. Не хоче. Дуже нецікаво, не хоче. Не цікава програма шкільна, дуже. Таке собі. Усі кажуть, що дуже складна. Ми йшли, так дуже переймалися. Дуже слабенька програма. Можна нічого не робити. В родині школярики є внуки. Значить, старшому внуку він перейшов у 9 клас, внучка в 5 клас і маленька внучка готується в 1 клас. Всі хочуть йти, всі готуються, всі раді тому, що скоро буде 1 вересня.